Баталії навколо стародруків не вщухають. Правоохоронці провели обшук у домівці колишньої директорки Львівської галереї мистецтв Лариси Возницької-Разінкової. Слідчі дії, за словами жінки, тривали щонайменше годину. Працівники Галицького відділу поліції намагалися відшукати зниклі із галереї мистецтв стародруки та документи щодо них. Втім, нічого так і не вилучили. Такі дії донька Бориса Возницького називає тиском на неї, буцімто ніяк не причетна до зникнення дорогоцінних книг. Тож проводити обшуки в її помешканні немає сенсу. А от правоохоронці жодних деталей наразі не розголошують. Нагадаємо, восени 2016-го новим директором галереї мистецтв став Тарас Возняк. Після призначення на посаду чоловік доручив провести перевірку фондів і запевняє, з музею давньої книги зникло кілька сотень стародруків та манускриптів. В постанові було написано, що конкретно вони шукали. Тобто шукали книжки, старі книжки, зникли які з музею книги. От. І документи того, що вони думали знайти, звичайно, що цього всього і не було. Підвищення вартості проїзду в трамваях та тролейбусах не буде, принаймні цього місяця. Коли і наскільки збільшать ціну квитків у електротранспорті, вирішать на громадських слуханнях 7 серпня. Раніше чиновники пропонували тариф 3 або 4 гривні. Основна причина змін – здорожчання електроенергії, пояснюють у Львівелектротрансі. Раніше 1 кВт вартував 35 копійок, тепер 2 гривні 25 копійок. Ми подавали розрахунок 3 гривні 70 копійок. Ну, але прийнято рішення винести 3 гривні на громадське слухання. Перша причина – це здорожчання вартості обслуговування транспортних засобів, трамваїв і тролейбусів. Друга причина – це те, що також змінилась вартість електроенергії. Львів'яни можливим здорожченням обурені, кажуть, це буде удар по сімейних бюджетах. Це погано, тому що рівень такий соціального забезпечення населення є низький, але порівняно з іншими містами, наприклад, в Києві навіть метро 5 гривень. Зарплати не збільшуються, і це трохи накладно буде. Без остраху відбивали атаки ворога. Своєю кров'ю і потом окропили ледь не кожен куток Донбасу і стали символом міці духу. Крила української армії святкують своє професійне свято – День ВДВ. Оборона Донецького і Луганського аеропортів, битви за Дебальцеве та Мар'їнку. Блакитним беретам є чим пишатись, а головне – є кого згадати. І сумом розповідають про тих, хто тепер на своїх плечах тримає небо. Найважче – це втрата бойового побратима, втрата цього друга, з яким зранку ти ще спілкувався, з яким ваші були якісь заплановані там міроприємства, заплановані святкування дня народження товариша. Зранку ви тільки це обговорюєте, ділитеся якимось своїми переживаннями, ділитеся якимось своїми щастям, а до вечора його вже немає. Що таке втратити побратима, не з книжок знає і Дмитро. Добровольцем пішов у військо і вже як десантник потрапив у Георгіївку, Луганський аеропорт та Хрещувате. Тоді 80-та бригада опинилась у справжньому пеклі. Бойовики прорешетили термінал, наче сито. В один із таких гарячих днів Дмитра із поля бою забрали одразу до шпиталю. Я був в секреті. Пішов наступ, тобто я відстрілювався, по мені стріляли, там, я кидав гранати, по мені кидали гранати. Тобто, потім я отримав поранення. Я із тих, що евакуювали, був не легше поранений. Просто в мене були руки, тому я був вже там, я не міг вже тримати ні автомата, я вже там був не потрібен. В пам'ять про тих, хто так і не повернувся додому, бійці 80-ї бригади розпочинають своє свято покладанням квітів і хвилиною мовчання. Сьогодні пам'ятаємо і про тих, хто назавжди залишилися тримати небо там, на Донеччині, на Луганщині. Але тішимося також за тих, хто сьогодні тут. Сьогодні чи не вперше за ці 4 роки ми маємо всю бригаду вдома. Вдома на своїх захисників чи не найбільше чекали малюки, наче дорослі одягнули блакитно-білі тільники й одразу ж взялися підкорювати військову техніку, утім не справжню. А от як вміють протистояти реальним бойовим одиницям, показали вже їхні татусі. Якщо ж ворог захоче показати свою силу кулаками, то і тут дадуть відсіч. Взагалі, 80-та бригада, то солідна бригада. Я горжуся тими хлопцями, що тут служить. Ірина Саєвич, Олег Гонтарчук, програма «Очі». Ніде
пірнати. Фонтан біля оперного взяв вихідний. Незважаючи на нестерпну спеку, він сьогодні не працюватиме. Комунальники очистять водограй, а також замінять поламані частини. Галицька районна адміністрація просить вибачення у мешканців за тимчасове припинення роботи фонтану. І каже, що ремонт не пов'язаний із святом десантників, для яких традицією стало купатись у фонтанах часто в нетверезому стані. Я його мию тільки, я що дві неділі мию. Очистка його від такого звиклого бруду, який десь там нашаровується на цих плитах, плюс є такі форсунки, з яких йдуть струмені води. Люди, коли десь там неконтрольовано залазять, ногою стане, обламається ця форсунка, тобто заміна цих частин, які десь є пошкоджені. Штрафи за спалювання сухостою можуть збільшити в 10-ро. Посилити покарання за це адміністративне правопорушення народним депутатам пропонують чиновники з департаменту екології та природних ресурсів ЛОДА. Мотивують ініціативу тим, що Львівщина суттєво постраждала від вогню, здебільшого через людську недбалість. Цьогоріч полум'я знищило 140 гектарів насаджень. Мовляв, мешканці області ігнорують підвищений рівень пожежної загрози через сильну спеку і спалюють суху траву та залишки після жнив. 2098 пожеж, з них 657 пожеж саме в таких екосистемах. Як приклад, ми візьмемо вчорашній день, у нас в Яворівському районі на площі 1 гектар вже горить торф. Так до чого вже люди доходять? Нас же ріжуть пожежні рукави. Землевласники і землекористувачі не обробляють свої угіддя, відповідно вони заростають і потім висихає суха трава, які потім недобросовісні мешканці можуть підпалити. Якщо знищиться 1 сантиметр гумусу, він відновлюється близько 100 років. Вранці мітла, ввечері підручник. До програми навчання посадових осіб Львівської міської ради внесли зміни. Тепер коштом платників податків вивчати англійську можуть не лише чиновники та депутати, а й комунальні працівники. У нас є безліч людей, які постійно в контакті з іноземцями. Серед них і ранні пташки, міські господині, двірнички. Їм частенько доводиться спілкуватися з іноземними туристами. Та що питають, готелі, хостели питають? Та ви що, я вчила німецьку колись в школі, англійську я не знаю. The next stop – Дорошенка стріт. З горем навпіл ледь не щодня скеровують в правильному напрямку групи англомовних мандрівників – водії трамваїв. Не знають міста, питаються, як доїхати. Ну, не знають, бувають вартість квитка. Відповідаємо. Багато туристів, може, тож треба спілкуватися і так далі. Розповідають, свої знання з англійської хотіли б поглибити, втім про курси для комунальних працівників не чули. Чесно кажучи, я не чув. Було б добре, якби були якісь курси, щоб знати. Все потрібно, чим рік під'їжджають різ, багато туристів. Натомість пані Галина вже відвідує другий курс англійської. Можливість досконалити свої знання не упустила, розповідає. В робочий час частенько не лише спілкується з іноземцями, а й листується. Львівська міська рада веде багато проєктів з міжнародними компаніями, в тому числі грантових проєктів. І тим не менше до нас приходять теж як мешканці, так і іноземні громадяни, які мають питання, які звертаються листами офіційними. Тому англійська мова, знання англійської мови нам лише сприяє в тому, щоб правильно і якісно з ними комунікувати. Ті, хто зустрічає делегації, ведуть переговори з іноземними партнерами, після роботи вечорами вдосконалюють свою англійську. Втім, з групи 10-12 учнів заняття відвідують 4-5 людей. Депутат Мар'яна Батюк розповідає, про навчальну програму дізналася лише на минулій сесії, коли, власне, і вносили зміни до ухвали. Ну, як виявилося, про такі курси депутатів всіх разом, як завжди, через електронну пошту не проінформували. Певно, тим, хто цікавиться, ті повинні шукати управління, яке відповідає. Міські чиновники пояснюють, зараз розпал відпусток, тому в групах недобір. Серед охочих розмовляти англійською на курси записалися всього 2 депутатів. Втім, заняття вони не відвідують. Не проявили ініціативу й двірники чи водії трамваїв. Якщо відверто, у нас ще таких пропозицій не було від водіїв трамваїв. Але я думаю, що якщо у нього буде відповідний графік, і він зможе відвідувати ці курси, то ми будемо раді. В принципі,
програми розраховані дещо на іншу категорію. На курс англійської мови, який триває півроку, з міського бюджету витрачають понад 140 тисяч гривень. На програму навчання загалом, а це й курси ораторського мистецтва, правознавства – понад 800 тисяч. Тетяна Дія, Олег Гонтарчук, програма «Очі».